Київ Defендерс, продовжуємо евакуацію людей з Ірпеня. Кожного дня вона стає все складнішою. Якщо ще позавчора працювала залізниця, можна було просто зустрічати, саджати на поїзд в Києві. Якщо ще вчора була можливість виїхати централізованим автобусом через Романівку, то вчора там були вже ввечері обстріли, гинули люди, гинули мирні. І зараз люди вимушені йти пішки через залізницю. Понад 10 кілометрів, щоб забирати їх зараз Коцюбинського. Так, ви сказали, що сьогодні автобусів не буде, що там перестрілка, і якщо дадуть зелений коридор, тоді тільки буде автобуси і невідомо коли. Ну раз ми вже, я вже склався, то пішли пішки через... Через речку. Так, через залізницю.